Російські війська обстрілюють прикордоння Сумщини. За даними Генштабу, минулої доби росіяни обстріляли Угроїди та Воздвиженське. Регулярно під постійним вогнем і селище Велика Писарівка. За час повномасштабного вторгнення звідти евакуювалися кілька тисяч жителів. Після останніх потужних вибухів прикордонну смугу залишили ще кілька сотень людей. Ольга Лучик поспілкувалася з тими, кому довелося виїхати з прикордоння. Початок нашої вулиці. Тут уже з цієї сторони кілометрів за 4-6 знаходиться кордон з Російською Федерацією. І оце ж відбувся прильот КАБА. Мій будинок туди метрів за 400 десь, туди далі по дорозі. Ось яка вирва, вікна повилітали, то є дуже великий заряд, мабуть, був. Це я навіть не розумію, чи тут 250 кілограм, чи може і 500 навіть було. Олексій з дитинства має інвалідність. Усе життя прожив у Великій Писарівці, що на Сумщині. Показує на телефоні відео з його вже зруйнованого вщент селища. До кордону з Росією палицею докинуте. Далі Білгородська область. Окупанти щодня гатять по тамтешніх селах. Всі говорили, що ходять слухи, що будуть Писарівку старати з лиця землі. Ну і на той момент вже було там, ну як, життя. Магазини майже всі зачинені, світла не було, газу не було. Спершу людей вивезли до Охтирки, але й там небезпечно, тож переселенці рушили далі. Евакуаційним потягом до Буковини. Оселилися у шелтері в селі Кругле Дністровського району. Звикати до нового життя важко. Юлія з сином та донькою, кажуть, і досі не дають спати жахіття війни. Велика Писарівка немов вимерла. Ніхто не йде, ніхто не їде. Електрики немає. Газу немає, нічого не працює. 500 кілограм бомба, то ну як... 500-кілограмова бомба, то вона зносить 5-7 будинків зразу на вулиці. Звичайно, потрібно було евакуйовувати дітей. Життя їхнє дорожче. Нині жителі Великої Писарівки у відносній безпеці. Під прихисток переобладнали колишню адмінбудівлю. 23 людині, 10 дорослих, 13 дітей. Діти різного віку. Саме менша дитина – це місячна. І вже далі до повноліття. Психологічна підтримка потрібна, бо це стрес. Їм спочатку потрібна психологічна підтримка, а потім вже вихід в школу до дітей. Частина переселенців мріє повернутися до Великої Писарівки, а інші шукають окреме житло, щоб залишитися назовсім. Одна сім'я вже хоче поїхати, забрати свою маму хвору і приїхати, вже жити тут. Ми їм домовилися будинок. Інші люди ще теж вагаються, в кого ще родина, в кого ще з роботою є проблеми. Після оголошення евакуації з 5-кілометрової прикордонної зони з Великої Писарівки виїхали кілька сотень людей. Загалом за час Великої війни селище покинули понад 3 тисячі жителів. Місця вистачає, запевняють у військовій адміністрації. В комунальних закладах, в територіальних громадах, в закладах обласного підпорядкування у нас є можливість на поточний момент прийняти ще понад 700 внутрішньопереміщених осіб. Звичайно, якщо ситуація потребуватиме прийому більшої чисельності, ми розгорнемо додатково резервні місця. Нині на Буковині оселилося майже 81 тисяча вимушених переселенців. Більшість покинула небезпечні регіони Сумщини, Чернігівщини та Харківщини. З Чернівецької області Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».